Дивіться, проліски. На початку січня повилазили вже проліски. І ось тут я бачу. Чудово. Дуже тепло. Дуже тепло на вулиці. Як для січня, для нашого регіону, це дуже тепло. Так, а тут вже квітнуть примули, дивіться. Ну і трошки покажу садовий центр. Вітаю вас на каналі Ніна From Київ. Щиро вдячна за підписку і запевняю вас, буде цікаво та інформативно. Все в чудовому вигляді, до речі. Так, одразу бачу ось в підвісному кашпо 770 гривень хлорофітум, але не строкатий, а зелененький. І ось я бачу рипсаліс в підвісному кашпо, нарешті з ціною. Величенький такий. 2325 гривень. До речі, ця рослина відноситься до кактусових і вона дуже довго нарощує таку масу. А ось цей рипсаліс зі знижкою 409. І ось я бачу, дивіться, яка папороть чудова. З такими мохнатими, дивіться, знизу корінчиками. Це повітряне коріння у папороті 1045. Але дивіться, який чудовий. З повітряними корінчиками папороть. Взагалі, в будь-якій папороті частина корінчиків росте отак от назовні горщика. І ні в якому разі їх не потрібно зрізати, прибирати, навіть якщо воно буде виглядати негарно. За рахунок цих повітряних корінчиків папороть стійка. До речі, папороть, їй потрібно додаткове зволоження, але папороть може всихати навіть від того, якщо повітря в кімнаті буде забруднене. Папороть є індикатором повітря в кімнаті. Чудова папороть, дивіться, наче завиті листочки. Нефролепіс, Бостон, 144. Який чудовий кущик, дивіться. Сингоніум, 329. І ось такий браканте сингоніум, 165. Темний, шоколадного такого кольору. Чудовий. Зараз згадала, якраз покажу. В минулому відео я показувала все, що тут продають для вирощування розсади. Кому цікаво, переходьте, дивіться, я тут зверху прикріплю посилання. І от якраз покажу, тут є чудовий вкорінювач, він є ще й біодобривом. На періоді, коли я пікірую розсаду, я починаю проливати саме цим вкорінювачем. І він чудово працює, 13 гривень. Вартує недорого, і за цей період, поки рослина в розсаді, їй потрібно набратися сил, тобто збільшити кореневу систему, тоді рослина краще приживається, менше хворіє, коли ми висаджуємо в ґрунт. Тому на періоді розсади, щоб вона добре, стійко це все переносила, треба збільшити кореневу систему рослині. Ось такий вкорінювач є. Філодендрон Green Princess, 363 гривні. Чудовий. Біркін ось я бачу, а ціни не бачу. Щось він вже один. Більше я не бачу. Ціни нема, але треба долюбити. Зараз подивлюсь, скільки він вартує. Не розумію, чому не знизили ще ціну, 424 гривні. В такому стані, ось я бачу Philodendron Scandias, 252 гривні. Трошки замучений.
Діфенбахія компакта 284. Стефанотіс отак от на опорі завитий 610. Шефлера 729. Ось такий кущик. 729. Шефлера Герда 508. Дифенбахія компакта в 17-му горщику, така величенька, 653 гривні. Супер, яке чудове листячко в неї. Це Дифенбахія Маруба 1677 гривень. Крутон Екселант 746. Клузія 278. Фікус Кінкі. Різні вазони і різні ціни. Дуже багато. Красунчики фікуси. Сцендаптус, дивіться, в такому підвісному кашпо 729. І філодендрон в підвісному кашпо неон 908. Фітонія, дивіться, які кольори. Чудова, рожева, червона, зелененька, різного забарвлення. Фітонія 113 гривень і 430 сортова. Залежно від горщика. Да, хедера, ось я бачу, плющ, кімнатний плющ хедера 124. Драцена, ось така компакта 248. Дивіться, яке листячко, наче кавунчики. Папіромія. Така папіромія 710. Заміакулькас 2383. Отакий величенький. Ось я бачу зензі. Різні ціни і різна кількість горщику навіть. Зензі 2730. Тут дуже багато в горщику. 799. 1167. Це ціни на заміакулькас зензі. І 419. Отакий маленький заміакулькас. І ось такий маленький заміакулькас зензі. Ось я бачу 891. Взагалі-то він не росте великим. Зензі завжди такий маленький, щільненький кущик. Ананас 879. Ось така сансів'єрія, дивіться, чудова. З такою жовтою облямівкою 576. Це невеличка. І ось велика зі знижкою 1292. Ну, приблизно в таких цінах. Взагалі вважаю, що всім потрібно мати вдома сансів'єрію. Вона чистить повітря. Циліндрична 1831. Сансів'єрія. І ось мене цікавить, скільки вартує ось ця сансів'єрія. Вибілене таке листячко. Дуже гарно.
Зараз подивимось. Чудова сансев'єрія Moonshine. 455 гривень. З таким вибіленим листячком. Красунечка. Але гадаю, що для цієї сансев'єрії треба багато освітлення. Чим більше, світліше листячко у рослини, тим більше їй потрібно освітлення. Наприклад, ось ця сансев'єрія, вона темненька і вона витримує навіть напівтінь. А для цієї сансев'єрії треба трошки більше світла, а для цієї взагалі ще більше. Рипсалісів взагалі тут дуже багато, великий вибір. Вони такі чудернацькі, дивіться. Чудові. Рипсаліс взагалі 393 ось ці. Цей взагалі, дивіться, який чудовий. Незвичайний рипсаліс. І він, до речі, один тут. Це якийсь сортовий рипсаліс. Класний, дивіться, бубочками такими росте. Щільненько такі бубочки. Класний, мохнатий рипсаліс. Хоя меморія Грація. Граціас. Можу не так прочитати. 479. Хоя меморія Граціас. Цікаво було подивитись, як вона квітне. Покажу трошки підставки під квіти. Начебто нічого особливого, але як воно надзвичайно. Коли отут поставити горщика зверху, і він так от буде звисати, 515 гривень, це металева підставка. Ось така підставка дерев'яна, 444. Наче нічого особливого, але як воно прикрашає в дизайні. А ось дивіться, яка підставка, я побачила. Навіть заховані стоять. Зараз покажу. Такий велосипедик. Ну, це треба таке місце в хаті. Для такого велосипедика треба місце в хаті, але дивіться, який він чудовий. Керамічний верх. Скільки він вартує? 680 гривень. Отакий велосипедик. Як підставка під квіти. Ось така підставка багатоярусна. 3680. І вона ось тут закінчується. Це вже інша підставка. На неї ціни я не бачу. На 2 горщика. А ця підставка на 4 горщики. 1, 2, 3, 4. Ось така підставка. 3680. Ось така підставка кругленька. Дерев'яна верхівка. Ось, бачите. 764. Є ось така підставка 722 гривні. Ось така металева підставка, бачите? Наче пірамідкою. 636 гривень. На 2 горщики. Вона просто одягнена. Ось, бачите? А, ні, взагалом тут на 1 горщик
Зараз я її покажу. Бачите? Красуня орхідея. І ось я бачу, дивіться, яка квіточка. 1299 така. І ось. Дуже багато квіточок. Дивіться, скільки гілочок тут квітує. Ще дуже багато пуп'янок. Така орхідея 2499. А в цій орхідеї, дивіться, квітконос завитий на віночок 739. Стан квіточки трошки начебто ушкоджений тріпсами. І манюнькі міні-орхідеї, вони великими не ростуть, 499. Загалом такі орхідеї ароматні, але запах відчувається вранці. Зараз я не чую, є запах чи ні, не чутно. Да, ось ця точно, ця орхідея точно з запахом, дуже приємним запахом, наче конвалії. Фікуси я покажу, тут робуста, великий, 2584. Дуже багато квітучих каланхоє. Ви тільки подивіться, різних кольорів, які тільки ви захочете. Кольори тут все є. Ціни я вам показую. Ті, що більшенькі, 414. Меншенький горщик 173, 209. А ось навіть зі знижкою 125. Ось такі. І отакі манюні 87. Дивіться, тільки-тільки розпускаються пуп'яночки. 87. Ось ці 135. Дуже гарні. Дивіться, скільки кольорів. Чудові. Далі шлюмбергера. Не квітує, тому не знаємо, яких кольорів тут квіточка. І ось ціни. Калоцефалус лишився 225. Азалія, до речі, теж, дивіться, які кольори. Але стан азалії вже відквітає. 770 гривень. І є отак от на штамбі азалія. 2665. Азалія на штамбі. Покажу ціни на орхідеї. Отак от видно. Взагалі тут треба брати кожний горщик і вже дивитись окремо горщик. Орхідеї, коли ви обрали, треба подивитись вже окремо, скільки він коштує. А загалом, то дивіться, який бігліпчик. Чудова орхідея. В гарному стані я бачу орхідеї, але всі розквічені. Квітувати, безумовно, вони можуть довго. Ось, дивіться, який бігліпчик чудовий. Красунечка орхідея. Класно. Такий колір чудовий, насичений, дивіться. Яка орхідея? Загалом орхідей тут дуже багато, я бачу в чудовому стані, але все ж таки вони квітучі дуже.
Не бачу, щоб з бутонами були. Ось, дивіться, яка чудова орхідея. Красунечка. Клас. А от навіть пілор. А ні, то не пілор. А ось навіть схоже на кота. Дикий кіт начебто. Ось все. Не дуже видно. Схоже на дикого кота орхідейка. Але ні. Дивіться, який дендробіум. Краса. 629. А ось я бачу крупноквіткова орхідея. Дуже гарна. Дуже гарна квітка. І вона така плотненька. Так, і мультиорхідеї. 1059. Дивіться, яка квіточка. Вони міленькі, але надзвичайні. І колір, дивіться, який колір. Він такий пастельних кольорів, наче пудрові орхідеї. Класні. Дендробіум, але знаєте, він навіть має запах. І такий запах, ну, я б не сказала, що приємний. Тобто, купуючи орхідею, треба ще й нюхати її. І ось, дивіться, білий дендробіум 829. І теж з запахом. Ні. Білий не має такого запаху, як ось ця. Вона має запах. Незвичайний такий різкий запах. Але яка вона чудова, красива, гарна, гарна орхідея. Дендробіум гарний, з патіфілом. Маленький 184, ті, що більші 417, 414. Ось ці більшенькі 770, 876, 883, найбільші. З патіфілом. І антуріум. Найбільша ціна 900. Але кольори, дивіться, який темний, насичений. Антуріум білий, червоний, рожевий, різні кольори. Але стан, я ось бачу, що він є і відквітає. Маленький на нього знижка 424. А ось дивіться, який чудовий темний антуріум. Майже чорний. Новорічні композиції ще лишились. Гіацинта, я думаю, що це так пахне. 819 розпустився. Який аромат стоїть від нього. Білий гіацинт. Новорічний був. Такий антуріум сортовий 1144. $535 ось такий антуріум.
І ось цей темний антуріум 956. Калатея ланцефолія 850. Чудове листячко. Калатея руф 399. З іншого боку листочку, дивіться, яке забарвлення. Це коли вистачає світла. З іншої сторони листочок взагалі як бархатний. І з іншої сторони листочку ось таке забарвлення. Калатея руф 399. Ктенанте калатея 311. Калатея медальйон ось така маленька 430. Маранта ось така 423 гривні. Калатея мікаяна в чудовому вигляді, дивіться. Красунечка 749 гривень. Взагалі калатеї це просто неймовірно. Ланцефолія, ось я бачу, 1021 гривня. Струманта 956. А ось я бачу, дивіться, яка ктенанте. Зовсім іншого забарвлення. Свіженьке таке листячко. 256 гривень. Аглонема ось ця в 17-му горщику 1110. Величезна рослина. Дуже тяжко зараз ці тропічні рослини в квартирі переживають цей період зимовий. Дуже складно за ними зараз доглядати такі рослини. Зараз в зимовий період дуже складно. Головне не заливати, але все одно опалення в квартирі включене і пересушується листочок. Треба підтримувати ще й вологість повітря. Ну, а папороть не любить сусідства. Якщо у вас папороть, вона не любить отак от торкатися сусідки. Тут взагалі-то магазин, вона може так стояти, а вдома для неї умови повинні бути окремі. Тоді вона краще розвивається. Коли нема поблизу сусідських рослин. Папороть любить сама бути. Показую ціни. Флебодіум 375. Ну і крашені ехверії. Ось звичайна, і вона вже навіть переростає, я бачу. Ехверія. Така 316. І ось грошове дерево, красула 3137. Великий вазончик, тому й така ціна. Дуже багато кактусів. Красунчики. Бачите, на цьому кактусі приліпили квіточку. А ось цей, який він чудовий, цей кактус. І він 260 гривень. Подобається мені такий кактус. А тут взагалі ціла компанія кактусів. Одразу в одному горщику. 529 ціна. Клас.
Кому-то отдать фаворита. 252 гривні. Різні кактуси. Цей великий кактус 1734. І еуфорбія. Велика, 8870. А дивіться, які горщики античні. Але ні, ось ще більше. Грошове дерево 21 тисяча. Бажаємо усім таких грошей. Велика красула. Клівія 851. Камелія тільки починає квітувати. Ось така квіточка буде. 1734.